До поминальних днів готуються не лише дніпропетровці, а й підприємства. Міська ритуальна служба, що опікується найбільшими кладовищами, залучила до генерального прибирання приватні компанії. Працюємо ми з такими організаціями підрядними, як Дніпрокомутранс, Грінка, екологія і інші. Ті, які участвують в тендері, і хто виграв тендер, ті приймають участь у зборці кладовища. Ми приобрели кілька тракторів, погрузчики, самосвал. Працюють на нових КАМАЗах та Хюндаях. Наразі на балансі комунального підприємства 24 дніпропетровських кладовища. Протягом поточного року всі вони отримають додаткові контейнери для сміття, які рівномірно розмістять по території. Розроблена програма для улучшення вивозу мусора, розстановка контейнерів по всім кладовищам міста дополнительних. Це будуть десятки контейнерів, і ми створюємо зелену групу, яка буде займатися іменно уборкою всіх кладбищ закритих міста. На закритих кладовищах поховання заборонене. Складніше з відкритими. У Дніпропетровську їх лише три. Сурсько-Литовське за розмірами – друге в Європі. 200 гектарів намагаються прибирати щотижня, але перед поминальними днями вивіз сміття капітальний. Листя, гілки та відходи доставляють на місцевий полігон, звідки Дніпрокомунтранс забирає їх на міське сміттєзвалище. Дуже багато деревів. І все стоїть в тому, що вивіз веток. Это погрузка идет в трактор, в машины. Можно было больше вывести, но с ветками получается очень мало вивозим. Потому создали вот этот полигон, чтобы складировать здесь. Крім того, прибирання дається важко через встановлені навколо пам'ятників огорожі. Якщо не засаджувати деревами і оградками, не загромождати кладбище, як везде в мире это делается, буде легкий доступ к могилкам. Убрати територію буде легше. За європейським зразком, кладовища просторі, без дерев та огорожі. В Дніпропетровську таких існує вже два. У нас такі кладбища зараз – це Нове Грінське кладбище, Краснопольське кладбище. Крім того, піднімати стандарти намагаються і людяними цінами на весь комплекс послуг із поховання. Дніпропетровські 1300 гривень – найбільш бюджетний варіант по Україні. Юлія Красовська, Андрій Райський. Новини 9 каналу.